Доброго вечора, друзі, доброї вдалої неділі кожному, хто дивиться саме трансляцію по фітнесу, оскільки, дізнаючись сьогодні інформацію, яку буду розповідати, багато хто зможе трансформуватись в одну чи іншу сторону, тобто набір чи схуднення, набагато швидше. Хто я такий? Я Ростислав Романів, засновник клубу сексуальних тіл. Ми трансформували більше 100 людей, тобто 100 людей в клубі. Це супровідна така. Супровідне трансформування людей впродовж 5 місяців. Сам я натурально трансформовуюсь і трансформовувався. Розпочав я натуральний тренінг, натуральну трансформацію 69 кг при тілобудові ектоморф. І трансформувався до 83 в просушеному виді. Ну, тобто, просушне тіло, провів фотосесію і почав знову рухатись до набору, також натурально, без додаткових хімікатів, таких як темна сторона фармакології, яку зараз сильно пропагандують, різноманітними способами. Я тільки додам фітнес-модель, якась рекламує там балончик, який ти собі вколиш, і тебе все піде пучком, просто ну, все нормально. Якби компанії, які випускаються, та фармакологія вийшла на цей рівень, що випуск проходить, і їм треба це продати. Я, на жаль, не прихильник того і не можу кожному рекомендувати це, тому я хочу руйнувати цей стереотип і пробувати здобувати результати саме в натуральної трансформації. Тобто я розумію, що є бар'єри, і їх треба якось обходити. І саме про ті бар'єри, так як обходимо ми їх з дієтологом, з моїм тренером, я буду розповідати у всіх наступних трансляціях. Ну і у цій також. Тільки що з дружиною прийшли з Макдональдса. Це, напевно, не дуже позитивна нотка в наборі чистої м'язової маси, але ми тільки що завітали Макдональдс, перекусили, взяли з собою кавуську, взяли з собою смаколики, такі в виді картопельки, гамбургерів, чізбургерів. І готовий до трансляції, тобто я сито поїв і можу розпочинати, тому що зараз в мене процес масу набору. Напишіть, будь ласка, як мене чути, плюсики поставте в чаті. Поставте плюсик, будь ласка, якщо мене добре чути. Ще дуже поширене питання, яке я сьогодні не взяв в трансляцію, тому що в мене є 6 запитань, які буду розглядати сьогодні для кожного типу. І одне основне завдання виходить таке, точніше запитання виходить таке з людей. Тобто, як там твій масонабір? Що ти там робиш? Як там процес? Ну, багатьма людьми я спілкуюсь в дружніх стосунках, ми там в Вайбері, в Ватсапі. І, в принципі, дуже важко йде. О, дякую. Дякую, що за плюсики. Добре чути, значить, супер. Дуже важко. Насправді є такі моменти, що я тепер перестаю трішки навіть менше їсти, щоб набирати швидше, точніше, якісніше м'язову масу. Я про це поділюсь трішки пізніше, тому що асоціація така, знаєте, зразу, типу, ти маєш набрати, ти маєш їсти все підряд і товкти максимально. На жаль, відкладається також велика кількість і жиру. Про це буду детально розповідати, тому що є цей нюанс і це в кожного. Навіть ектоморф. Прикинь, ектоморф може це от відчувати, що ти запливаєш, і це трошки не дуже зручно, тому що відчуття дискомфорту, коли ти втрачаєш, наприклад, форму, нікому не рекомендую. Тому зараз буду говорити про самі деталі, всі процеси. Значить так, 6 запитань. Я сьогодні зробив розсилочку по месенджері, у нас є база в Фейсбуці, учасників також клубу сексуальних тіл, які вже активні учасники, які проплатили, які вже проходять трансформацію. Можливо, хтось буде тут, привіт всім. Яка вага повинна бути для мене ідеальною? Оце питання, я не знаю, воно просто вистрілює з усіх сторін. Тобто, яка вага повинна в мене бути? Я маю 1,70 м, яка вага? Чи задавав собі таке питання? Ну, тобто, це, з одного боку, питання, воно нікуди. Але з другого боку можна подивитись, трішки деталізувати. І сьогодні буду розбирати це. Детально говорити, як це перемкнути в іншу сторону. Як мислити по-іншому і трансформуватись. Тарасик, привіт, Тарас. Привіт. Тарас – учасник клубу сексуальних тіл. Вітаю, Тарас. Можливо, ще хтось є. Назар часто дивиться трансляції. Друге питання. Друге питання, яке просто стріляють. Реально. Три самі важливі
самі важливі речі для схуднення. Скажи, будь ласка, ну, я утрирую трошки три, там дехто просить більше, дехто просить менше, ну, саме важливо, що ти мені скажеш, я хочу схуднути, да? Мені там треба побачити попу, мені треба побачити прес, мені треба накачати дельти, мені треба спустити там 40 кілограм жиру, що ти мені порадиш? Ну, тобто, це ми з Василем постійно чуємо, це постійно стріляє. До речі, якщо ви за, я з Василем хочу провести нову трансляцію, а він знову вийде в люди, знову буде розповідати про методи дієтології. Василь – це дієтолог клубу сексуальних тіл, який трансформує також людей. Ось, він трошки за ширмою, ми можемо його витягнути з цієї ширми. Якщо вам подобається, ставте плюсик, і ми проведемо з ним трансляцію саме в інстаграмі. У мене просто буде подвійна трансляція. Задаємо ті питання, які можуть бути самі найпровокуючіші. Він може не відповідати на них, тому що він у нас дуже скромний. Значить, яйця – це номер три питання. Третє питання, яке, в принципі, завжди люди осторонь обходять, та, тому що більшість людей знають з давніх-давен, що яйця шкідливі. Яйця, розкажи про них. Які в них взагалі міфи? Ну, тобто, яйця погані чи добрі? Я запуталась, я запутався. Тобто, це постійно. І дехто навіть, коли ми в клубі сексуальних тіл прописуємо їм вживати яйця, виявляєш, вони собі знають, що думають? А вони кажуть... Мені бабця казала, що там дуже багато холестерину. І от як бабця сказала, я так і буду робити. Ну, в принципі, це зрозуміло, тому що підсвідомо, ще з самого дитинства ми виростаємо. І хто для нас авторитет? Хто зберігає наше життя впродовж того всього часу? Звісно, батьки. Звісно, старші люди для нас є авторитетом. І я також вірю бабусі, я також знаю це. Просто є моменти, які потрібно обійти, подивитися, як на нього реагують вчені. Тобто, як вчені досліджують. Проводять статистичні дані, тому що статистика, як ви знаєте, ніколи не бреше. В яйцях є також статистичні дані, сьогодні ми про них поговоримо в трансляції. Чи будеш ти приймати стероїди? Питання переважно від хлопчиків, ну, як хлопчиків 18-19 років, молоді хлопаки, які вже десь цікавляться якимись темними сторонами, ну, тобто вони кажуть, ми хочемо безобідний метан, чи ще щось там такого типу. Ну, насправді, слово безобідний, якщо до того підходити, немає такого слова безобідний. Тобто, в будь-якому випадку, наслідки твій організм отримає. Я розповім, чи приймаю стероїди, чи ні, чи планую їх приймати, і в подальшому, як я бачу це. На даному етапі я їх не приймаю і не планую приймати, хоча є моменти, що американські вчені зараз проводять досліди, і вони прописують лікарство нормально. Ну, тобто особа, яка проходить там медичне обстеження після 40 років, вона має приймати типу тестостерон і гормон росту. Це стосується чоловіків. Ось, тому це для них нормальний процес, тому що чоловічий гормон спадає. І коли він спадає, його потрібно піднімати для того, щоб зберігати, по-перше, м'язеві тканини, і, по-друге, зберігати, знаєте що, бажання на солоді життя. Ну, так вони говорять, тому що коли людина після 40, кажуть, що там дуже важкий перехід, дуже перехід такий психологічний, все починає йти на спад, особливо чоловіки не витримують, і дуже сильний стрес. Тому жінки, які кажуть, що чоловікам легко жити, та, тому що вони не народжують, ще щось. Ну, в більшості випадків після 40, насправді, психологічні кризи бувають. В більшості я до цього не доріс ще, ну, будемо бачити, як Бог дасть, доживу, тоді відчується на собі. Хто є тут після 40, напишіть. Ну, хоча в мене приблизна аудиторія перегляду в середньому 25-30 років, думаю, нікого немає. Супер. П'яте запитання. Чи будеш ти... п'яте я сказав, чи будеш ти приймати стероїди? Без чого ти не можеш на турашку тренуватись? Без чого ти не можеш на натуральному тренінгу? Теж розповім, зараз я деталізую, всі запитання буду відповідати. До речі, самий активніший, хто буде дивитися цю трансляцію, буде давати більше запитань, ви отримаєте безкоштовну консультацію або Василя-дієтолога нашого клубу, або у мене, для того, щоб зрушити з місця свій застій, можливо, довгий застій, який не був прогресом. Можливо, просто ви робили щось, немає прогресу, тобто ви зможете півгодини отримати безкоштовну консультацію, не оплачуючи, і просто виграти від нас. Ми напишемо тому, хто буде самий активніший у приват. І ще, знаєте, коли я виходив, було запитання, якщо не пам'ятаю, Влад, напевно, задавав його, так? Про тренування, значить, кількість повторів. Я розповім потім детально про це. І також Влад задавав питання про вид спорту, я вже забув який. Кросфіт. Тобто, як я до нього відношусь, як його бачу взагалі. Супер, я це також розгляну.
Але в першу чергу перейдемо, значить, до першого запитання. Ну що, готові? Яка вага повинна бути ідеальною у мене? Наприклад, в більшості випадків там 170 см. Ти, напевно, зараз сидиш і думаєш собі, яка ж в мене вага має бути ідеальною? В більшості випадків я відповідаю людині так, я не можу знати, яка буде в тебе ідеальна вага, тому що ти маєш себе комфортно почувати. Наприклад, зараз я себе почуваю некомфортно при наборі маси, як я себе почував на 81-82 кілограмах, коли я був присушений повністю. Тобто цей комфорт в мене був. І тільки побувши в цьому комфорті, я можу сказати, що справді мені так затишно, мені так комфортно. Але якщо ти ніколи не був в тій формі, ти ніколи не бачив цього, ти не можеш сказати, яка тобі вага комфортна. Навіть банально ти можеш взуватись, так? І тобі буде набагато легше. Привіт, привіт, Аня. Всім привіт, хто приходить, радий вас бачити. Момент в тому, що я собі поділив три типи. Є три типи, на які можна десь опиратись, так? Тому що індивідуально це круто, але ж як відповісти людині, що можна порекомендувати? Є люди, які хочуть підтримувати форму, правильно? Перший тип. Підтримка форми. Ну, супер. Є форма номер два. Середнячок. Що таке середнячок? Це коли ти маєш посередині вагу, в принципі, в тебе плюс-мінус там декілька кілограм. І якщо ти, наприклад, хочеш фітнес-тіло, бути фітнес-моделлю. Приблизна статистика, так? Беремо людину 170 см. 170 см. Хлопець, дівчина, немає значення. Яка ж буде ідеальна вага, тобто в пропорціях, приблизно? З умовою, якщо відсоток жиру не буде перевищувати у хлопців приблизно десь 13%, а у дівчат, якщо не буде перевищувати десь 17-18%. Ну, це так, не дуже добре для дівчат, але цей момент от врахуємо, так? Якщо цей процент жиру буде зберігатися. Скільки ж тоді нормально? Тобто, якщо підтримувати тіло, тобто бути дрищом, і так більш-менш мати якийсь рельєфчик, так? Хлопців і дівчат, приблизно. Можна бути в діапазоні від 67 кілограм, точніше, від 65 до 67. Це 170 сантиметрів, 170 сантиметрів росту. Тобто 65-67 сантиметрів, 5-67 кілограм ваги. На мій погляд, це, в принципі, ну, це, можна сказати, таке тіло, яке перейшло за стадію дрища, ну, більш-менш, підтримка форми. Друге, значить, при рості 170, знову ж таки, якщо розглянути в загальному, знову відштовхуємось, 67, тобто закінчується попереднє, і до 70 кілограм. Знову ж таки, процент жиру. Чоловіки 12-13%, жінки 17-19% приблизно. Тобто цей діапазон ваги, наголошую, з м'язевим корсетом. Ті, хто просто хочуть зараз піти і схуднути до такої ваги без нарощення м'язів, це небезпечно. Тому що, по-перше, ви нашкодите своєму організму, ендокринній системі, і плюс нервова система буде постійно зрушуватись. Так. І якщо третій тип – це фітнес-модель, найкращий варіант для пропорційного виточеного тіла, коли ти бачиш гарні дельти, коли ти бачиш трапеції, коли ти бачиш чистий прес, в принципі, при 12-13% його там, можна сказати, видно дуже гарно, дуже гарний чистий прес чоловіків, може бути 70-75-77 кілограм чисте м'ясо, тільки виключно 12-13% жиру в чоловіків. У жінок, на мій погляд, ну, тобто, знову ж таки, жиру має бути більше, тому що жінок яка функція? Ви маєте народжувати, ви маєте давати людям, новим людям життя, тобто у вас трішки інше. Інша будова організму, у вас більше інших гормонів, тестостерону трошки менше, на жаль. Ну, можливо, на жаль, для бодібілдингу, та, але плюс для здорового народження і виховання дитини. Тому так, ще раз хочу наголосити. Питання звучало так, яка вага повинна бути? Яка вага повинна бути в мене? Приблизні критерії для того, щоб зрозуміти. Підтримка форми, якщо ти просто підтримуєш форму, ти не хочеш бути там суперфітнес-моделлю, ти хочеш бути для себе. При 13% чоловіки жиру, жінки при 18-19. 65-67 кілограм. Нормально, в принципі. 170 сантиметрів, 67-70. При 170, 70-75. Це адекватні цифри, які десь я бачу, ну,
першу шкалу дістати дуже легко. Підкачатись, турніки, бруси, там для хлопців трошки додати харчування, нормально. Другу шкалу додати, вже коли ти переходиш на середній рівень, дуже важко, і тут вже треба проходити професійно. Тобто в нашому клубі багато людей приходили, вони десь буксували. Тобто, ну чому люди взагалі йдуть до нас у клуб сексуальних тіл? Це не реклама, це просто говорю, як є. От ті перші сходинки, як перейти з одного типу тіла на друге. Та? Ти хочеш трансформуватися, і дуже багато. Ну, ти можеш бути експертом в чомусь одному, ти можеш бути гарним механіком, гарним відеооператором, ти можеш бути гарним психологом, так? Ти можеш бути в якійсь ніші експертом. Більшість людей в нашому випадку хочуть знати все про все і все самі добувати, все самі робити. Тобто, на жаль, це неможливо. Наприклад, в мене є маркетолог, який просуває пост в Фейсбуці, який слідкує за рекламою, який налаштовує мені месенджер. В мене є також дієтолог, який мене супроводжує. У мене є тренер, до якого я звертаюсь. Тобто, я розумію, що без них мій би прогрес був набагато слабший, набагато буксувач. Ну тому що ну натуральний тренінг, ти комусь скажи, ти натурально тренуєшся, правильно? Ну так, да, натурально тренуєшся. І тут важкість така виникає, якби ну якби та як, натурально неможливо, ти не зможеш там психологічно важко, але як підійти, зібрати професійні критерії, ти можеш пробити. От саме ці три типи, тобто підтримка, середня і фітнес, перший досягають майже всі, це дуже легко, так? Друга, коли ти маєш там 67-70 кілограм при рості 1,70 м, це вже важче. А фітнес-тіло здобути дуже важко, тому що, ну, чому я кажу дуже важко? Тому що ти маєш зберегти м'язову масу, просушившись до 70-75 кілограм. Тобто ти маєш забитись десь на 85 і просушити десь приблизно 10 кілограм, щоб отримати свій бажаний рельєф. Це суто чоловіків, жінки там трішки менше набирають. Ось так. Такі мої погляди на те, яка має бути ідеальна вага. Якщо ти, наприклад, не зрозумів саме з відео, та, ти можеш потім переглянути, трансляція буде збережена, і подивитися все по деталях, тому що зразу так тобі не розкажу, навіть глибше не занурюсь, тому що це вже дуже сильно детально. Але насправді ти маєш відчувати своє тіло, як ти хочеш відчувати себе, тобто ти реально при 70 нормально себе відчував. Блін, важ тих 70 кілограм і не рипайся на 80. Тому що твоє внутрішнє відчуття, твій запал всередині, твоя мотивація – це твоє життя. І ти відчуваєш сам, як тобі краще. О, у мене прищик вискукнув. А, до речі, коли помітив таку закономірність, коли беру, наприклад, там хот-доги роблю з дружиною вдома, там, чи кубасу якусь купую іншу, тобто молочну, ще якусь, то в мене тіло реагує прищами. Можливо, хтось знає, чому це так, я ще це не уточняв детально. Ну, я це на Україні помітив, і тут теж Іспанія. Розтику, три самі важливі складові схуднення. Якби я, наприклад, зараз йшов на похудання, та, якби там в мене була перша стадія ожиріння, в першу чергу я би звернув увагу на те, щоб додати тренування у схуднення. Більшість людей, на жаль, вони не розуміють цього. Вони ігнорують тренування, тому що це важко. Ну, звісно, набирати жир, лежати на дивані і хавати там цей хот-дог, вибачаю, інколи можу трішки перемикатися, тому що зараз спілкуюсь на українській, на російській, на англійській, і вчу іспанську, і в мене все просто в суржику перемішується. І вони просто лежать на дивані, їдять оці бургери, знаєш, і це не сильно важко взяти пульт, перемкнути телевізор і далі жувати цей бургер. Але як ти тільки починаєш чути про те, що ти хочеш схуднути, твій організм буде опиратись, тебе буде такий бар'єр, який ти не зможеш пробити. Ти будеш бити його, бити психологічний бар'єр. І коли до мене приходять клуб сексуальних тіл, я кажу, витримайте місяць, не здайтесь, витримайте місяць, дотримуйтесь всіх наших рекомендацій, далі ви будете запалені, ви будете в шоці, як гормони починають оновлювати вас, як ви починаєте бути бадьорішим, тому що жир, він... Там, де жир, там є жіночий гормон. В чоловіків, на жаль, ви знаєте, що багато чоловіків, які там з круглим животиком, ну, часто ведуть себе як жінки. Парадокс? Ні, це доведено вченими. Чому вони себе так ведуть? Тому що дуже багато гормону жіночого, естрогенчику. Хто знає таких толстячків з першої, другої стадії ожиріння? Ну, і вони так... Ну, щоб сказати, що він чистий хлопець, ну, дуже важко. Тому вам, в першу чергу, потрібно зрозуміти, що мотивація, навіщо вам схуднути, має бути чисто
структуризоване. Ти починаєш йти на похудання, ти маєш в будь-якому випадку вмикати тренування. Без тренувань можеш схуднути. Знаєш, от багато людей беруть, кажуть, все. Я постійно цей приклад навожу, мене просто реально про... Я худаю. Все, худаю. Він худає. Яким чином? Значить, він сьогодні тут хавав бургер, я тільки що пішов з дружиною, ми наїлись там Макдональдс і всяких жирних штук. Він це відкидає, каже, я це не буду їсти. Він курочку бере, обчищає від жиру, від жирових прослоєчок. Він, значить, бере, жарить вже не на олії, а жарить без олії. Там яйця, що він там тільки не жарить. Все так в нього культурно, все прикольно. І він витримує 3-4 дні. В кого бувало таке? Ви були в шоці, типу, коли перейшли на здорове харчування, ви не відчували мотивації рухатись вперед. Напишіть плюсики, в кого таке було. Коли ви тільки перейшли без тренувань на це харчування. І відбувається така замануха. Людина реально скидує. Вона скидує свої кілограми, їх нема. Скільки нема кілограмів? Приблизно 2-3 кілограми, 4, дехто 5 за тиждень може мудрити скинути. Хоча норма реально, якщо спалювати жир, це 1 кілограм в тиждень. Один. Тому що жир швидше не спалиться, скільки б ти його там не товк. Виходить так, що спорожнюється? Спорожнюється твоє глюконове депо. Дехто каже, шлаки виходять. Ну, шлаки виходять, ніхто тільки не може бути, тому що тебе вже з нами тут не був. Виходить тобі глюконове депо. Вона важить, ну, там десь 3-4 кілограми. Спорожнюється. Ну, як у кого підкачаних атлетів може бути і більше. Привіт, Анна. Привіт-привіт. Всім привіт, хто долучається. Зараз я відповідаю на запитання, саме 6 запитань, які задають найчастіше. Зараз я ділюся саме цим. Нагадую, для самих активніших, хто задає найбільше питань, хто більш комунікує, ми подаруємо безкоштовну консультацію з дієтологом або зі мною, для того, щоб ви удосконалите ваше тіло. Що відбувається? Людина, значить, скидує тих 3 кілограми, вона там почала на дієті вже 5-й день, всього там 6-й день. В неї пішов прогрес, в неї запалились очі. Так, класно, я схуд, це працює. Але в подальшому приходить хитрий момент в організму. Організм, він інколи мусить бути трішки хитріший за нас, тобто за наш мозок. Хоча мозок – це на непідсвідомій частині, всім її керує, тобто за іншу частину нашого мозку, якою би ми, як так би мовити, керуємо тілом. Що відбувається? Тобто ми думаємо... О, привіт, Андрюшка. Привіт. Ми думаємо, що є такий обман, знаєш, в мозку. Тобто, якщо ми будемо здавати менше їди, він буде, значить, скидувати кілограми. Ні, так не буде. Перше він скине глюконове депо, потім він почне спорожнювати воду, виводити там, ну, 5 кілограм десь спускає людина, і вона така рада. Далі що відбувається? Застій. Може бути тиждень, два тижні застою, просто немає більше прогресу, і людина реально демотивована, і з тих 2 тижні багато людей спригують. Їх просто вже не побачиш. Вони далі будуть собі їсти, вони далі будуть робити те, що хочеш, і коли їм кажеш, як твоя дієта пройшла, вони, знаєш, відповідають. Вони кажуть, ти знаєш, щось воно мені не пішло. Не для мене. Тобто, по-перше, не було сильної мотивації, не було зрозуміло, навіщо він це робить. Тому що, коли в клуб сексуальних тіл приходять, люди трансформовуються для чогось. Якщо просто, отак, я захотів. Воно так і просто піде, як воно зайшло. До чого я веду? Саме основне, що хочу наголосити. Повинна бути адекватність. Без тренувань схуднути неможливо. Також неможливо повноцінно худнути, коли ти будеш голодний. Це номер 2. Голодання – це теж дуже безглуздо. Коли ти не можеш нормально харчуватися, метаболізм заповільняється, знову ж таки, от той процес починається, виводиться глюконове депо, тобто, ну, витрачаєш енергію, водичка зливається трішки, тому що сіль перестаєш їсти, тому що сіль на дієті майже ніхто не їсть. Все, кілограми твої злетіли, а потім що відбувається? Білки крові, гліконеогенез, якщо ти чув про таку штуку, трансформуються твої білки крові. Потім амінокислоти в енергію, аж потім твої м'язеві тканини починають розбиратися, і ти будеш бачити худого дрища з жиром, тобто в подальшому, якщо не будеш тренуватися. Тому задумайся над цим. Ці 3 важливі речі, такі 2 важливі речі зараз, це такий фундамент. Як думаєш, яка 3 важлива річ для того, щоб адекватно схуднути? Адекватно.
багато людей, які приходять знову ж таки в клуб сексуальних тіл, які тільки хотіли йти на шлях трансформації, приходили в клуб, питали, скільки то коштує. Ну, багато людей, які тільки базікають. Вони приходять там, о, скільки то коштує, як це буде, оце, напевно, важко. І з такими людьми інколи важко навіть самому спілкуватися. Тому що стільки запитань, їх просто заплутають, і вони будуть внизу далі там, де й були. Вони зразу, знаєш, що питають? Жирний дрищ. Андрій, тобі не зрозуміти, бо ти постійно фізично активний. Ти реально подивись на себе, та? Ти качаєшся, в тебе є м'язовий корсет. І ти харчуєшся. Навіть якщо ти десь косячиш з їдою, все рівно м'ясо тебе прикриває. А от жирним дрищом люди стають, ти тільки шачупи, які причинні. Якби ти тільки викинув тренування, десь така трансформація би за півроку, за рік пройшла в твоєму тілі. Ось. І третє, дуже важливе, це вони, знаєш, що питають, оці люди, які приходять, а ми будемо додавати якісь добавки, там, наприклад, якийсь чай там, для схуднення, можливо, ми додамо там креатин зразу. Ти пошлий. Не знаю, ну, не знаю, як сприймати це, можливо, це комплімент, якщо комплімент, дякую, якщо так. Значить, вони починають зразу на термогеники бити на ті штуки, які пришвидшують їхнє розпалення. Вони десь поначитували, знаєш, якась людина, яка справді тренується, яка дуже сильно віддана, якась там в інстаграмі чи в фітнесі, наприклад, і вони можуть в постах десь рекламувати якусь баночку. Я стою зараз, кажу там, Макдональдс, купляйте. Тобто, ну, і так само вона бере ту баночку, ні разу собі нічого не зарядила з тої баночки, і показує тобі, каже, на, дивись, це я б додав свою форму на цьому. А люди такі, треба купити цей термогеник, може їм не теж допоможе. А людина реально годинами паше в залі, просто ну їй запропонували, а це була реклама. Це була реклама, реально, і людина ну, просто прорекламувала, а інші люди просто впитуються. З мого боку, це нечесно до сторони своїх читачів, тому що я завжди пишу те, що я пробую. Ми продаємо лише ті продукти в спортивному магазині нашому, які я сам пробую, на яких ростуть наші учні, підлеглі, ну всі, хто росте на них. То ми рекомендуємо, тому що ми самі не пробували, ми не маємо можливості цей взагалі заїкатись про це. Тому що, як я зараз скажу, наприклад, там про додатковий чай, який я ніколи не вживав на сушці, ну це буде самообман. По-перше, я буду обманювати Бога, тому що він все бачить, не все чує. Совість буде брудна. А ті люди це роблять, і їм, якби, ну, я бачу так нормально. Що це приносить в подальшому як шкоду? По-перше, дуже багато хімічних оцих всяких елементів, які ти вживаєш на сушці, на наборі маси, вони б'ють по твоїй печінці, зрозумій. Вони б'ють по печінці, і твоя печінка просто в шоці. Вона реально, по-перше, мусить переробляти, якщо ти на масу наборі багато їди. Це вже на неї йде тиск, там і нам кислоти розщепити, там жири викинути на інсулін. По-друге, вона повинна утилізовувати твої всякі оці хімічні речовини, які ти заганяєш, і ти думаєш, що це пришвидшить тобі цей процес. Ні, це кого не буде. Процес буде пришвидшуватись лише тоді, коли ти відчуватимеш гармонію, побудовану гарною програмою тренувань, гармонію побудованих програм дієтології. Ось це тоді буде просувати тебе. А все інше тільки самообман. Тому ти вип'єш якийсь термогенник і додаш ти шкоди нервовій системі, ти заведешся, вона буде збунтована, даш ти на печінку тиск. Ну а що далі, якщо ти природньо не виклався? Тому ці фундаменти, вони не потрібні. Просто викинь їх. Це три слони, на яких ти сходиш. Хто тільки долучився до трансляції, хто буде переглядати їх в записі, ці слони насправді важливі. Три слони, які потрібно постійно враховувати. Ігноруючи один, ти втрачаєш повністю контроль над ситуацією саме схуднення або масонабору. О, дійшли до яєць. Яйця, вони шкідливі? Розкажи про них. Міфи про яйця. Друзі, багато міфів про яйця. Що ви знаєте про яйця? Я зі Львова. Що ви знаєте про яйця? Напевно ж також дуже багато таких моментів, що там, о, холестерин, поганий холестерин, дуже багато холестерину. Так, задавайте питання. Головне, щоб воно не було, щоб воно було, точніше, в тему фітнесу. Дякую.
Яйця можна їсти. Яйця потрібно їсти. Одна проста причина. Багато вчених проводили статистику. Канадські вчені провели дуже хорошу статистику, де взяли багато людей. І сказали, заміряли їхній рівень холестерину і почали їм після цього давати яйця. Середня кількість, ну, тобто більше середини, отримали дуже позитивний результат. Ти чисто українець. Та, йо, в мене деколи ще суржик проскакує зараз, тому що спілкуюсь на багатьох мовах. Але стараюсь як можу. Вибачте, якщо деколи виникає таке суржування. Вони взяли тих людей. Одна, друга, третя людина. Значить, поміряли їхній холестерин. Холестерин, звісно, в них там був в кожного по своєму рівні. Вони взяли тих, в кого завищений. Тих людей, гоп, і на яйця. Дали їм трошки яєць, покормили їх, покормили. Не пам'ятаю, чи 2 неділі, чи 3 неділі. Тобто, 3 тижні пройшло. Що відбувається? Ну, тобто, реально їх проводять на заміри. Люди хвилюються. Боже, там ж холестерин в яйцях. Ми ж навпаки його підвищили. Скільки ти увлікаєшся фітнесом? Близько 13 років. Вони були схвильовані. Але результати показали взагалі позитивно. Позитивний момент був в тому, що вони навпаки втратили холестерин поганий, піднявши хороший. Тому що в нашому організмі є поганий холестерин, є хороший холестерин. А яйця саме допомагають. Тобі є такий от маленький компонент, лейцин. Я не знаю, по-українськи, напевно, буде ліцин. Ліцин. Це така амінокислота, яка допомагає саме в утилізації поганого холестерину. І ти відчуваєш, що по результатах, от реально по статистиці, можна зрозуміти, яйця справді корисні. Потім після того ще проводилось дуже багато тестів. Дуже багато тестів, тому що також є жовток в яйці. Наприклад, є білок, є жовток. По-перше, там 20 амінокислот. 20. Повний склад амінокислот. Наприклад, якщо ти візьмеш гречку, ти дивишся, там пише білок. Ти думаєш, білок. По-перше, він рослинний. Що таке рослинний білок? Він неповноцінний, тобто немає повного складу амінокислот. На жаль, його немає. Тобто ти якусь амінокислоту, можливо, навіть незаміниму, не додаєш свій організм. Тому що є 10, якщо не помиляюсь, чи 10-8 в тому діапазоні незамінимих амінокислот, які потрібно споживати. А яйце має всі 20. Тобто 10 замінимих і незамінимих. Окей? Плюс жовток, який додатково тобі дає корисний жир. Ти, наприклад, береш і їсиш це яєчко, все ніби круто, і ти додатково не розумієш, от ендокринна система функціонує гарно, нервова система починає відновлюватись, нігті якось краще починають рости, волосся стає послушніше, таке більш таке, ну, наповнене. Чому? Ну, насправді є дуже багато плюсів. Пояснення в тому, що яйце – це нове життя курочки, та, цыплятка маленького. І для того, щоб воно народилось, там має бути все. А ми, ну, Бог нас створив, що ми можемо їсти м'ясо, ми можемо їсти всякі продукти різноманітні, наш шлунок здатний це перетравлювати. Тому яйце є ідеальним. І засвоюється воно в більшості, в 99%. Ну, звісно, якщо комбінувати, тому що там є деякі моменти, що яйце може не засвоюватись повністю, то потрібно їсти його з м'ятою картоплею або вареною. Ось так. Прохолодно тут. В готелі включили у нас кондиціонер і... Значить, про яйця відповів. Чому корисні фізичні навантаження? Неважливо, в якому стані яйце, варене чи сире? Ні, це, до речі, важливо. Дякую за чудове запитання. Дуже важливо їсти варене яйце або жарене, ну, тільки не сире. Тому що саме є також і недобрі моменти в яйці, тобто там є якісь, я не пам'ятаю, як називається, чи то жири, чи то не жири, які можуть нашкодити організму, на жаль. А скільки тобі років, ще не секрет? Мені 26. Чому корисні фізичні навантаження? Ще можна. Ага. Ну, чому корисні фізичні навантаження? Тобто, знову ж таки, це пересікається з тим питанням, де, ну, по дієті, да? Люди там кажуть, ну, можна я там перейду на харчування, я кажу, ну харчування, ти як перейдеш, ти зрозумій, ти не зможеш адекватно, повноцінно сформувати свою форму. І м'язи – це те, що
додасть тобі життя. Знову ж таки, вчені, я не знаю, звідки вони, правда, вчені довели, що м'язеві тканини говорять про здоровий твій стан. Тобто, чим тебе менше м'язевих тканин, тобто, чим менші м'язеві об'єми, то це, на жаль, є мінусом для тебе. Це говориться про натуральних людей, які натурально качаються, натуральний тренінг, натуральна підкачка. Чому це гірше? Тому що м'язи, вони якби допомагають функціонувати твоєму тілу, жити твоєму тілу. Без м'язів тіло не таке. Ну, тобто, ви, може, бачили таких дрищових людей, які ще й переходили на вегетаріанство, і вони реально, ну, м'язовий корсет не дуже слабенький, але вони кажуть, мене стільки енергії. Тобто, там є один момент в гормональній системі, що гормон пошуку їжі вмикається, і тоді є ця енергія. Але сам процес, саме існування тіла без повного складу амінокислот, без насиченого тренування, без того, щоб підтримувати кожну групу м'язів, на жаль, деградує тіло в цей момент, коли його виключити. Коли немає ні тренувань, нічого не додавати, тільки просто на дієті бути. Пам'ятай, м'язи – це те, що додає тобі бадьорості, щастя, релаксу. А тебе тільки вже це єсно. Ну, у нас взагалі-то є 6 запитань. Я дуже люблю говорити про яйця. Реально дуже люблю говорити, тому що ми говоримо майже з кожним учасником клубу сексуальних тіл постійно про яйця. Можливо, це жартома ти написала, можливо, ні, але хочу сказати, що це дуже серйозно. Якщо ти будеш їх споживати, можливо, навіть дещо і зміниться в твоєму житті. Тобі лише про яйця говорити інтересно. Коля. Скільки треба їсти яєць у день? Для кожного тіла, тобто для кожної людини по-різному. Наприклад, Василь розраховує від того, чи людина ектоморф, чи мезоморф, чи ендоморф, засмущався, каже. І там вираховується. В середньому, наприклад, в мене бувають періоди, коли на сушці я доходив до 13 яєць у день. Що і коли саме їсти перед тренуванням? Перед тренуванням можна забезпечити себе. Якщо ти маєш на увазі натуральний тренінг без додаткової фармпідтримки, ти можеш додатково собі купити просто протеїнчик, гарно поїсти за 2 години, прийти саме на тренування, потренуватися, перед тим, як тренуватися, розігрівчик зробити. Після того, як виходиш з залу, випиваєш собі за 10 хвилин протеїн. Краще брати сироватний з повним складом амінокислот. Що і коли саме їсти? Ага, у тебе більше. Вибач, я можу тебе заблокувати. Гарного тобі успіху в житті. Так, як нам її видалити? Приховати відмисок. Ура! Все, вона видалена. Ну, дівчинка, напевно, читає зараз біологію, вивчає дуже багато про хлопчиків, їй дуже цікаво, що у кого де це знаходиться. Ну, це пізнавально, звісно. Нехай тоді просто сходить в клас біології. А ми зараз продовжимо. На рахунок також, якщо ти взагалі не любиш спортпіту, фіт Іван Зан. Ти любиш спортпіт чи ні? Якщо ти не любиш спортпіту, наприклад, зараз я без спортпіту набираю масу, і мені дуже важливо, щоб у мене були вільні білки, також амінокислоти в крові, то деколи перед тренуванням, добре розжовуючи, все-таки знову ж їм яйця. І після тренування сир голландський, чистий голландський, та дорогий, та не дешевий, його потрібно їсти, добре розжовуючи, з повноцінним складом білка, приблизно 26. Також його споживаю. Це якщо брати без спортпіту. На рахунок, чому корисні фізичні навантаження, я думаю, я відповів. Тому що без них нікуди. М'язовий корсет просто повинен бути. Чи будеш ти приймати стероїди? Питання чудове і дуже добре, що його люди задають, тому що багато людей, не задаючи це питання, просто самі йдуть і використовують їх зразу. Та стероїди, можливо, десь спрощують якісь кути. По-перше, ти коли споживаєш стероїд, ти маєш розуміти те, що ти несеш наслідок. Отримаєш наслідок. Багато людей думають, ну, у мене тіло таке от, ну, прикольне, я пройду це. Дуже рідко люди виходять сухими з води. По простій причині,
коли, наприклад, ти от маєш акваріум. Приклад, простий приклад. Ти маєш акваріум, там, де плавають рибки. І ти одного разу туди замість корму підсипаєш їм якусь фарбу, краску. Попробуй це потім вичистити. На жаль, ти вичистити це повноцінно не зможеш, і тобі доведеться цю воду всю вилити, злити. Тільки час, якщо ти не будеш цього робити, він буде формуватись в осад. І внизу буде в тебе оцей осад, який залишиться після того, як ти приймеш стероїди, тому що осад лишиться не особливо на ендокринній системі. Можливо, також буде пошкоджена печінкова складова, тому що багато хто вживає стероїди, ще й додатково вживають алкоголь. Це дуже сильний тиск на печінку. Як правильно після тренування закривати білково-вуглеводне вікно? Вуглеводне вікно закривати, на жаль, я ніколи його не закриваю. По-перше, бо воно закривається дуже довго. Що таке вуглеводне вікно? Це глікогенове депо, яке ти маєш наповнити. Щоб ти розумів, воно активовується приблизно 24 години. То, що я з'їм там бананчик після тренування, чи я з'їм шоколадку після тренування. Так, зараз, секундочку, тут ми ще одне заблокуємо, у нас дівчинка з біології. Ось, вибачте, що відволікаюсь, треба деколи чистити дівчаток, а то занадто пошлі. О, вибач, що я відповідав тобі? Ага. Глікоген відновлюється. Тобто енергію ти відновиш, але це буде 24 години тривати. Тож ти з'їш шоколадку чи банан, можливо, якось дасть тобі трішки глікогенового депо, але ти можеш в процесі. Ти можеш в процесі. Там, прийшов додому, поїв, і це вікно потрошки закривається. Важливо зрозуміти, що ти береш білкове вікно, закриваєш, так? Що таке білкове вікно? Коли, наприклад, дуже сильні пошкодження йдуть, дуже сильно вибухають гормони, і в процесі навіть тренування, вже коли там робиш інші підходи, а група травмована, починає синтезуватись там білок, і тоді в ці процеси потрібно залучати амінокислоти. А якщо їх немає в крові, на жаль, тоді в цей процес має бути так, білки крові, потім амінокислоти крові, а якщо немає ні тих, тоді розбираються неактивні м'язи, тобто ти втрачаєш ту структуру м'язів, яка не була активна. От це дуже важливо, тому яєчко з'їсти після тренування зразу, просто добре його прожувати, якщо ти не вживаєш протеїну. Це ідеально, просто ідеально. Якщо брати слабкі стероїди, типу метан. Ну дивись, в мене є товариш, він зараз, не хочу зараз деталізовуватись, його звати Вова. Може, хто зі мною більше спілкується, ви знаєте мого товариша. Він приходив нам слабенький курс метану. Це йому сильно не допомогло. Тобто він не відчуває ні припливу сильного, просто просушився, набрав масу трошки водою, потім її спустив та й все. Я не експерт в стероїдах, тому зовні я бачу, результату не було в них. А якщо вже щось проходити, так, то доводиться серйозно проходити. Якщо ти серйозно проходиш, значить приходиш до серйозних наслідків потім. Якщо тобі це не важливо, саме наслідки в майбутньому, це твоє життя, твої правила. У мене є свій погляд, свій тип, я сам руйную ті важкі моменти, я деколи просто сідаю і думаю, чому не йде, чому не виходить. І коли я першу ціль поставив до фітнес-моделі, я думав, ну як так, ну чому там такий бар'єр, тут бар'єр, що робити? І ці бар'єри потрібно руйнувати дуже-дуже великою силою, але сам би я цього не зробив, завдяки саме дієтологу, тренеру, це все було зрушено. І зараз я розумію, наскільки це просто, а тоді я, ну, не знаю, чи я сам догадався до цього. Ось. А, і тепер американські вчені, також медики, додають стероїди у харчування, ну, точніше, в раціон людей поза 40, тобто чоловіків. Я на це дивлюсь нормально, адекватно. Тобто, якщо молодий хлопець 18-20 років вже собі заганяє стероїди, це неадекватно. По-перше, в нього є власна ендокринна система і власні гормони, тестостерон, гормон росту, які виділяються. І виділяються вони нормально, якщо в людини немає ніякого захворювання. Відповідно, підсилити природньо можна, навіть треба. Просто треба підійти трішки професійніше. Багато, навіть от в мене було, я дуже хотів підкачатися і ходив тільки на турніки, і дуже мало, ну реально мало харчувався.
Я міг піти на турніки і гарно прокачатись, там все пекло, просто вау, класно, класно. І я пив один кефірчик 2 години гуляючи. Я зараз згадую ті часи, я думаю, ну, моя ціль була там, а я йшов туди. Це дуже безглуздо. І такі моменти просто навіть не хочеться згадувати. Тому кожен може трансформуватися. Якщо ти раз попробував, там, місяць походив, 2 місяці походив, це не є показником того, що в тебе нічого не вийде. Попробуй сам. Да, буде важче. Ти зріжеш кут, якщо ти візьмеш стероїди, але потім ти не зможеш це підтримувати, контролювати. Так ти, коли будеш природньо на своєму тілі це трансформовувати своїми гормонами, ти зможеш маніпулювати. Тобто ти зможеш, коли тобі треба просушитися, коли тобі треба десь там, не знаю, на якісь змагання вийти, ти вже сухенький, гарний, просушений. Тебе м'язи так швидко не спадуть, як в того, хто на курсах, йому потрібно знов то все проходити. І він не знає, коли той курс працює, коли не спрацює. Тобто він стає залежним від цього. А ти можеш відновити свою м'язову масу, по-перше, дуже швидко, тому що ти, якщо навіть починаєш не тренуватись місяць-два рік, потім повертаючись, ти би, ну, тобто моментально, це я маю на увазі, моментально, порівняно з тим, як ти спочатку нарощував м'язи, моментально виросте твій м'язовий корсет, якщо ти приходиш до натурального тренінгу. Якщо ти додатково даєш стероїди, ти ніколи не можеш очікувати позитивного результату. Тобто, ти можеш тільки думати, що він буде. Але чи він буде, чи його не буде, ти не знаєш. А коли ти працюєш своїм тілом, своїми гормонами, ти можеш. О, Руслане, привіт. Це, до речі, учасник клубу сексуальних тіл. Пан Руслан, давайте питання. Ви хотіли задавати їх. Я вже доходжу до останнього. Тому на рахунок стероїдів після 40-37, залежно в кого як, піти, обстежитись до лікаря, подивитись, ну реально теста падає. Пішов там в спортзалі, зробив активні вправи на виділення гормону, тести і росту. Не виділилась, ну, значить, є проблема справді. Додав трошки ліної олії, додав трошки яєць, балансував дієту, попробував, прийшов ще раз аналізи, не пішло. Все, ну, реально треба падати на курс, щоб підтримувати свій гормон на високому рівні, тому що ендокринна система вже не зможе давати нормального гормону. Але брати з бахти-барахти в 20 років, піти 2 рази на турніки і дивишся в дзеркало, та нічого не виросло, потім хоч брати метан і сказати, вау, мені треба реально метан, тому що нічого не росте. Ти колеш метан, потім ще там якісь штуки собі. І як результат, ти потім думаєш, блін, на що я то робив? Ну, більшість людей дають таке питання. Дехто фанатично пробиває далі. Я не критикую тих, хто це робить. В кожного своя правда, кожен ходить перед Богом і кожен бачить якісь свої дії. Тобто кожен має совість, кожен відчуває це самостійно. Я роблю це по-інакшому, я хочу зробити так, щоб більшість людей йшли в натуральну трансформацію. Ціль сторінки в Інстаграмі, ціль отих глядачів, приблизно 15 тисяч людей, які слідкують за мною в загальному, на всіх соцмережах, це ті люди, які хочуть трансформуватись натурально. Це можливо, ви бачите це по мені, я бачу це по тих атлетах, які також це роблять, не в наших країнах, слідкую також за ними. Це реально. Просто це набагато важче і набагато довше. Якщо ти бачиш це мінусом, ну, вибір за тобою. Ти молодець, гарний, дякую. Без чого ти не можеш натурально трансформуватися? Секундочку. Смурфик. Смурф. Візьми, бо холодно. Включили кондиціонер, правда? Прохолодно. Без чого ти не можеш натурально трансформуватися? А скажи, без чого я не можу натурально... Що я їм? Ще, без чого я не можу натурально трансформуватися? Спитають. Без яєць. Без яєць. І без жирів. Без жирів. Без Макдональдса. Насправді це третій пункт був жартом. Дружина чітко підмітила. Ці продукти, харчування є основними в раціоні. По-перше, забезпечує жир. По-друге, забезпечує білкові структури. Неможливо натурально трансформуватися з неправильною, зауваж, неправильною системою тренувань. Ти можеш інколи ходити рік в зал, не побачиш результату, а можеш піти і реально за місяць побачити прогрес. І все залежить не від того, як ти там викладаєшся, скільки ти там накинув блінів собі. В мене люди трансформовуються з вагою 50% від максимуму, 50%.
Тобто це виходить, що ти можеш, якщо ти зараз береш, наприклад, на груди 100, і в тебе нема прогресу, то ти можеш спрогресувати, беручи на груди 50. Ти скажеш, ну як, це ж парадокс. Ні, це не парадокс. Якщо би ти знав деякі дотичні моменти тренування, якщо би ти мав професійно побудовану систему, де певні гормони виділяються, коли вони виділяються, навіщо виділяються, як їх додати, як зробити так, щоб гормони були активовані саме тоді, коли тобі потрібно дати їх в слабку групу м'язів. Оце якраз є технологією саме натурального фітнесу, коли ти своїм розумом та залучаючи інших експертів починаєш трансформуватися. Мені деколи так смішно, до нас частенько пишуть в приват, там, привіт, скажи, як мені схуднути? Я кажу, дивись, зараз є акція. Ти можеш купити за 181 гривню програму тренувань персонально для себе і дієтологію. І ця акція, ну, від того моменту, коли людина написала, діє 24 години. І людині шкода заплатити певну суму грошей, ну, вона смішна, тому що переважно ми це беремо за 700 гривень, такі консультації. Це була от акція нещодавно. Там жіночка якась написала, дві жіночки було. І вони хочуть все безкоштовно. Безкоштовний сир лише в мишоловці. Тобто я зараз ділю з вами інформацією не тому, що я такий хороший. Мені це справді цінно для себе проговорювати, поділитися з вами. Я знаю, що ця трансляція також вона буде в Ютубі, буде в Фейсбуці, вона потім також буде приглянута тими людьми, буде просунута маркетологом. Люди її подивляться, вона принесе цінність. Принесе цінність, люди багато чого зрозуміють, але захочуть більшого і професійнішого. Вони тоді підключаться і будуть додатково купувати продукти. Тобто вони розуміють, що все хочеться на халяву. Вони хочуть скачати програму на шару. Потім вони скачали ту програму, де написано калораж для якогось, не знаю, малюка. Вони реально схудли, але в них немає ні м'язів, вони ходять і шукають, де би вилікувати всі хвороби, які вони набрали. Це непрофесійний підхід. Тому, якщо у вас немає грошей і ви хочете щось, ну, здобути, якось реалізуватись, ну, був момент, коли мені реально людина написала там, привіт, давай, ти мені напишеш там програмки з Василем, а я вас пропіарю, в мене є аккаунт. От, без питань, людина зробила щось навзаєм. Ми подивились, є аккаунт адекватний, вона реально блогер. Супер! Але коли люди нагліють і хочуть на шару, тобто вони навіть не цінують хороших знижок, таких людей просто, ну, краще уникати. Тому що вони, як правило, в житті всюди стають слабкими. Як раз вчать правильно біжу. Люди гоняться за вісами, не думаю про техніку виконання. Чудово, Влад тільки що гарно підмітив. Одна з технік, саме важлива техніка, це не гострий кут колін, також локті. Ну, тобто в будь-яких суглобах не має бути гострого кута. Як тільки ти виконуєш глибокий присід, це вже є дуже небезпечно. Якщо ти більше рвешся до великих ваг, але ти не пауерліфтер, то це тим більше небезпечно. Тому що пауерліфтери, вони собі там обмотують ноги, і вони якби пружиною собі закидують ту вагу. А ти, якщо цього не, ну, не прагнеш стати пауерліфтером, це безглуздо, на мій погляд. І дуже небезпечно. Ну, це такий крик душі. Багато людей, які пишуть, звісно, вони пишуть, вони отримують чудову ціну. Дехто, коли в нас були акції по 300 гривень, тобто це не були експрес-програми 300-400, вони купували, вони отримували результати, тому що вони за це заплатили гроші. І я дуже ціную тих людей, які справді можуть прийти. Тому що я приходжу в Макдональдс, я не кажу там, а ви можете мені дати просто там бургер і кока-колу? Ну, це ж буде тупо. І людина це має розуміти, що у інших сферах теж це дуже тупо. Якщо ти не заплатиш, ти не будеш цінувати цього. Якщо б я взяв, наприклад, ми сьогодні купили... Макдональдсі 4 євро. Не знаю, очевидно. Якщо б я взяв просто, не заплатив за цей бургер, за ту каву, за ще щось інше, не знаю, чи я би так не насолоджувався. І привикайте платити. Ну, тобто, я навіть хочу от від душі сказати, та, коли ти заплатиш, ти потім максимально вирвешся, щоб це дозавершити. Наприклад, коли в мене питає, чому ти платиш за стільки сервісів? У мене там сервіс по месенджеру, там ще сервіс по email-розсилці, тобто багато сервісів проплачується. Воно собі там знімає з карточки і все. Чому ти за то все платиш? Я кажу, та, каже, візьми відключи собі на фрі-версію. Я кажу, я хочу про-версію. Я
Я хочу, щоб мене люди могли з карточки розраховуватись. Я хочу, щоб люди могли зайти і бачити активний сайт, де собі захотіли, то замовили, захотіли, то замовили. Тобто за це йде оплата. Я розумію, що інколи я витрачаю гроші на це. І вони систематично знімаються кожного місяця. Там за рекламу в Фейсбуці, навіщо ти платиш, давай так розкручуєшся. Що робиш, привіт. Проводжу трансляцію, зараз говорю про деякі моменти у фітнесі, трішки відійшов. Говорю про те, що багато людей зверталися з безкоштовною шарою. Тобто, на шару не ведіться. Я сам колись був дуже такий наївний, бігав за шарою. Я був дуже жадібний, збирав багато грошей, потім багато втратив. І це не приводить до того, що ти хочеш. В ті моменти я просто отримав дуже багато ляпасів. Жадність, вона не приносить того, що ти хочеш. Будь-де. Ось так. Добре, значить так. Друзяки, самих активних, як я обіцяв, впродовж доби ми виберемо з Василем. Хто самий був активніший і задавав саме більше питань, самих цікавіших питань, ми виберемо для безкоштовної консультації по фітнесу. Кожен, хто зараз дивився, я вам дякую. Ви чудова аудиторія. Дякую за те, що ви з нами. Дякую, що ви трансформуєтесь натурально. З вами був Ростислав Романів, засновник клубу сексуальних тіл. Трансформуйтесь.